3 з пільгами на одного з квитком. Таке співвідношення пільговиків і тих, хто платить за проїзд у комунальному транспорті, щойно у міській раді оприлюднив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Усіх вітаємо у темі дня. Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови. Про те, задля чого у Хмельницькому комунальному транспорті упродовж тижня рахували пільговиків. Спершу сюжет про це моєї колеги Лесі Боровець. Подивимось і продовжимо розмову. Пенсіонерка Валентина Михайлівна щодня їздить до доньки, аби посидіти з онукою. Вважає, що через впровадження електронного квитка доведеться заощаджувати кількість поїздок. Я їду от зараз 17-й, а буває, що пересідаю. А якщо буде ліміт, то вже не буду пересідати, буду чекати вже до те саме. То я їду на Заречанську і Заречанську і сюди. Але для нас кожна копійка на рахунку. І треба вважати. Ви подивіться, що їздять таке точно в громадському транспорті. Одні пенсіонери. Його ж треба содержати теж той транспорт. Пільговиків підраховують, роздаючи їм спеціальні безкоштовні квитки. За наявності посвідчення на право безкоштовного проїзду кондуктор видає квиток з написом «пільговий». За наявності місячного проїзного квитка з написом «безкоштовний», розповідає головний спеціаліст міського управління транспорту і зв'язку Олег Костенецький. Комунальне підприємство проводить підрахунок, сумує всі роздані та продані квитки та встановлює коефіцієнт співвідношення, тобто платних до безкоштовних. Провести підрахунок реальної кількості пільговиків вирішили через зниження платного пасажиропотоку, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту зв'язку Сергій Шепарів. Додає, планують запровадити електронний квиток для пільговиків мінімум на 30 поїздок в місяць. Готове відповідне положення. Воно буде готуватися на затвердження виконавчого комітету в подальшому на сесію. Нагадаємо, цьогоріч з міського бюджету на перевезення пільговиків в комунальному транспорті передбачено 90 мільйонів гривень. Минулого року сума витрат складала 74 мільйони. Спілкуємось нині із виконуючим обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради Сергієм Шепуревим. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Сергію, скажіть, з якою періодичністю рахуєте пільговиків у комунальному транспорті? Взагалі ми кожен рік проводимо підрахунок пасажирів у громадському транспорті. В цьому році ми лише розпочали з комунального підприємства «Електротранс». Ще плануємо також провести підрахунок пасажирів пільгових і платних пасажирів в усьому громадському транспорті. А скажіть, лише представники управління транспорту і електротрансу дотичні до цього процесу? Маю на увазі впродовж того тижня? Ні, відповідно, в нас в минулому місяці було затверджено рішення виконавчого комітету, де була сформована робоча група. В робочу групу входили представники всіх підрозділів Хмельницької міської ради, як і управління праці та управління освіти і інших підрозділів. Дана робоча група, вона здійснила безпосередньо перевірку роботи кондукторів комунального підприємства «Електротранс», ну і відповідно проводили свої обстеження. Основну роботу саме здійснювали працівники комунального підприємства «Електротранс». За допомогою кондукторів видавалися квитки як платні, так і безоплатні, і безкоштовні для пасажирів. Сама робоча група, вона також, в нас була проведена така плідна робота. Ми провели обстеження всіх маршрутів, ми провели обстеження максимально по всіх годинах на протязі дня. Це були і ранішні рейси, це були вечірні рейси, це були години пік і інші години. Тобто максимально робоча група відпрацювала. Були сформовані по 2-3 представника з робочої групи, це були представники з інших управлінь, як я вже казав, і ми їздили по всіх маршрутах. Відповідно, сьогодні на нараді були оприлюднені вже, на нараді під головуванням заступника міського голови були вже оприлюднені всі підрахунки. Це були оприлюднені підрахунки комунального підприємства «Електротранс». Це були оприлюднені підрахунки саме нашої робочої групи, яка проводила обстеження. Озвучте їх, будь ласка, в цифрах. Загалом за тиждень, який проводиться моніторинг, загалом було перевезено 728 тисяч пасажирів. З них 540 тисяч – це були пасажири пільгових категорій. 164 тисячі – це пасажири, які скористалися одноразовим квитком, тобто оплачували проїзд. І були 23 тисячі – це пасажири, які користувалися проїзними квитками. Відповідно, коефіцієнт за весь тиждень
Сумарний він склав 2,889, майже 2,89 співвідношення. Тобто, виходить, на одного пасажира, три пасажира, на одного платного пасажира, дійсно, майже три пасажира безоплатних. А скажіть, чи залежить оцей коефіцієнт якось від напрямків, від напрямків тролейбусів? Звичайно, звичайно. Угу. Даний коефіцієнт залежить від напрямків, тому що є 22 тролейбусних маршрути. На кожному маршруті, по-перше, коефіцієнт змінюється як від години, саме від робочого дня. В нас ми знаємо, що є дні тижня, коли працює речовий ринок, речовий ринок не працює. Відповідно, на двох маршрутах, які обслуговують Львівське шосе, вже коефіцієнт зовсім різний. Так же саме коефіцієнт міняється і по маршрутну. Найкращий коефіцієнт співвідношення це був на маршруті номер 3, це мікрорайон Озерна-Ракова. А що означає найкраще? Це найменше співвідношення. Це було 2,53 на маршруті номер 3 і на маршруті номер 7 2,76. Найгірші були такі коефіцієнти, це не пов'язано тільки з тим, що велика кількість пасажирів пільгових категорій. Це і пов'язано з тим, що взагалом мало пасажирів платних. Я до цього ще повернуся. Це були у нас маршрути номер 12 та номер 2А. Там коефіцієнт складав відповідно 3,31 і 3,2. Угу. Це так дуже великий коефіцієнт. Якщо в нас на сьогоднішній день затверджено 2,021, і ми чому ми якомога намагалися раніше провести цей коефіцієнт, ми побачили загалом по роботі підприємства січень і лютий місяць. Тому що в січні місяці загалом на по розрахунках ми бачили, що пасажир на 100 тисяч, як мінімум на 100 тисяч, зменшилось платного пасажира, ніж у січні минулого року. Це суттєво впливає і на загалом на роботу підприємства, ну і відповідно на дохідну частину. Єдине, я ще хочу, і якщо можна, я дам поправку, тому що в сюжеті у вас було сказано, що мінімум 30 поїздок ми розраховуємо. На сьогоднішній день ми не розраховуємо мінімальну кількість поїздок. 30 поїздок, вони затверджені дійсно постановою Кабінету міністрів, там проведення змін щодо пільгових перевезень. Проте ми наразі при запровадженні електронного квитка ми передбачаємо перевезення всіх пасажирів пільгових категорій. І на першому етапі ми будемо дивитися про загальну кількість пасажирів пільгової категорії. Тому що ми повинні розуміти, що в нас в місті Хмельницькому відійде категорія пасажирів, це які обласні, районні пасажири з області і з району. І відповідно по тих пасажирах, які будуть користуватися карткою, автоматизованою карткою, які наразі буде видавати Управління праці соціального захисту, ми не передбачаємо обмежень. Наразі ми тільки вивчаємо можливість. Тому хочеться тут заспокоїти наших мешканців. Ми до цього відносимося доцільно, тому що ми чудово розуміємо і соціально-економічне положення, і пасажирів пільгових категорій, і загалом соціально-економічне становище в транспорті в цілому. Торік співвідношення було 2 пільговики на одного пасажира, який платить. Це інформація від директора електротрансу Віктора Паламарчука. Скажіть, ви як вважаєте, це пільговиків стає більше, чи тих, хто платить, стає менше? Тут ситуація і з двох сторін. Наразі дійсно в нас пасажирів пільгових категорій становиться більше. Це і пов'язано з бойовими діями, тому що посвідчення також людям надаються, і які відвідали зону бойових дій. Це одна сторона. Друга сторона, дійсно зменшується платний пасажир. Платний пасажир суттєво зменшується, ми бачимо не тільки по комунальному підприємству «Електротранс», ми бачимо його загалом. Загалом зменшується дві причини. Або люди покидають країну, їдуть до інших країн на заробітки. І друга проблема – це дійсно євробляхи. На сьогоднішній день це дуже суттєва проблема, тому що той пік, який був з часом завезення автомобілів з Європи, з інших держав, воно суттєво збільшилось кількість транспортних засобів. Під час дії закону про розмитнення сервісний центр національної поліції, тобто центр, який реєструє транспортні засоби,
За їхньою інформацією, в середньому до 500 одиниць транспортних засобів по області в день реєструвалися. Угу. Це суттєво відповідно. Тобто ви вважаєте, що ці пасажири пересіли на євробляхи? Ми не вважаємо, так. Це дійсно є, це факт. Угу. І від цього ми не можемо відійти. Ну, а як же цей перерахунок, який здійснювали, може вплинути на ситуацію зі зниженням цього платного пасажиропотоку? Ну, відповідно, буде формуватися коефіцієнт і подаватися на виконавчий комітет для затвердження. Угу. Для того, щоб або в повній мірі для того, щоб відшкодовували в повній мірі Хмельницькому комунальному підприємству «Електротранс». Скажіть, чи розглядаєте, можливо, якісь способи приваблення платних пасажирів у комунальний транспорт? Ну, розглядаємо. А які саме? Основна задача на сьогоднішній день – це запровадження електронного квитка. Автоматизована система обліку і оплати проїзду, вона надасть можливість, по-перше, сама система так і називається, надасть можливість, в першу чергу, це нам провести облік. Облік пасажирів, які користуються транспортом. Вона надасть можливість нам безпосередньо спостерігати за напрямками руху, надасть реальну інформацію про доцільність утримання деяких певних графіків, тому що сьогодні ми затвердили в минулому році затвердили транспортну мережу, так, і навіть сьогоднішні обстеження, вони показали, що деякі маршрути, вони не то, що не рентабельні, вони навіть недоцільні, тому що траплялися такі маршрути, які за оберт перевозили до 10 пасажирів. Натомість дана система вона надасть об'єктивну інформацію для того, щоб ми сформували необхідні графіки і, відповідно, максимально відкоригувати для максимального забезпечення і пасажирів, ну і зменшення збитків на самому підприємстві. Це перше питання. На друге питання, дана система вона буде запроваджуватися в першу чергу на комунальному підприємстві «Електротранс», в подальшому вона буде запроваджена на всьому громадському транспорті. Ну і, відповідно, тут ми чудово розуміємо, що пасажир, той же пасажир пільгової категорії, він буде мати право вибору. Начальник управління праці та соцзахисту Хмельницької міської ради Слав'ян Воронецький наголосив, що не від його управління залежить кількість поїздок, яка буде закладена в електронний квиток, але права пільговиків не повинні обмежуватись. Послухаємо його і продовжимо розмову. Маємо час, 3-4 місяці, оце маємо для підготовки. Сьогодні я не можу сказати вам, скільки це буде поїздок. Є в нас виконавчий комітет, депутати міської ради і будуть розглядати. Тому це ще потрібно працювати, але прийняти таке рішення, щоб воно, звичайно, було правильним рішенням, щоб воно не обмежено наших пенсіонерів, інвалідів, всі категорії. Пане Сергію, от як же маєте вирахувати ту оптимальну кількість поїздок для пільговиків, щоб дійсно не обмежувала права пільгових категорій? Ну, на чому будуть базуватися? Це знову ж буде базуватися на реальному обстеженні. Наразі ми, навіть обстеження, які ми провели, ми не можемо реально сказати, яка кількість поїздок потрібна для наших пасажирів. Чому? Тому що під це обстеження попали і мешканці області, і мешканці районів Хмельницької області. Розумієте, тут в даному випадку ми перерахували всіх пасажирів. При запровадженні автоматизованої системи обліку і оплати проїзду, як я вже говорив, це безпосередньо електронний квиток буде в пасажирів міста Хмельницького. А що реально, ж тоді стосовно мешканців області і от сіл, які щодо мешканців вони... області і районів, в даному випадку ми повинні чітко розуміти, що місто не має можливості за всіх платити. В даному випадку область і район повинна надавати пропозиції свої щодо користування громадським транспортом в місті Хмельницького мешканців, ну і відповідно перераховувати кошти. Угу. Ну, в цьому напрямку вже є співпраця і порозуміння з владою районів, з керівниками ОТГ? Наразі ми проводимо ще переговори. Наразі ми ще досконало цю роботу не розпочинали. Чому? Тому що першим етапом ми поки ще не затвердили положення. Зараз проходить юридичну експертизу саме положення про відшкодування проїзду. Зараз тільки був укладений договір з переможцем конкурсу на впровадження, на якому було визначено
єдиного оператора, який буде впроваджувати. Це компанія «Гірс» з міста Одеса. Саме на сьогоднішній день він працює для створення електронного кабінету для міста Хмельницького, банк операції обігу, ну, квиткового обігу. І, тобто, робота в цьому напрямку вона вже йде. Ну, в подальшому ми вже будемо безпосередньо максимально долучатися до цієї роботи, тому що ми чудово розуміємо, що ситуація вона буде дволіка. Будуть і негативи, будуть і позитиви, але ми всі чудово розуміємо, що міський бюджет, він має свої грані, і він не може повністю за все платити. А в яку суму, до речі, міському бюджету обходиться місяць поїздок одного пільговика? На сьогоднішній день, на 2019 рік, тут, щоб ми хотіли розуміти, на Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» передбачено на перевезення пасажирів безоплатних 82 мільйони. Це доволі велика сума. Ну і крім того, на автотранспортні перевезення передбачено також 8 мільйонів на рік. А щоб розуміти, хочеться співставити от вартість проїзного квитка, наприклад, і вартість того, скільки виділяється з міського бюджету на одного пасажира в місяць. Чи ну, є така сума? Ну, проїзного квитка в плані. Проїзний квиток, він також, розумієте, кожен місяць по-різному. Хто користується проїзним квитком, хто не користується. Тобто, співставити повністю суму, ну, нереально. Крім того, проїзний квиток, який за вартість проїзного квитка, яка затверджена в місті Хмельницького, це 50 гривень учнівський, 100 гривень місячний. Я не думаю, що це взагалі висока вартість проїзного квитка. Ну, натомість, відверто кажучи, навіть по даному коефіцієнту, ми бачимо, що майже лише 10% мешканців міста із платних пасажирів користуються проїзним квитком. Тобто такої цифри окремої немає, щоб ми розуміли, скільки на одного пасажира все ж таки з бюджету міста виділяється в місяць? Ну, на одного щоб, пасажира? Так, щоб, бо мільйони – це багато. Ну, ви дивіться, в нас загалом в місяць перевозиться, в рік перевозиться електротрансом до 50 мільйонів пасажирів. Тобто ми можемо відрахувати, що на одного пасажира йде як мінімум, скільки виходить, якщо 50 мільйонів ми перевозимо пасажирів, і 90 мільйонів в нас виділяється. Тобто, виходить, пасажира пільгової категорії повністю відшкодовується проїзд. Директор електротрансу Віктор Паламарчук розповів, як будуть користуватися електронними квитками пасажири. Послухаємо його. Ми не передбачаємо, що буде якась незручність для пасажира. Буде не менше 3-4 стояти валідатори. Тобто людина навіть і зможе передати карточку для того, щоб там сусід міг теж просканувати її. Можливо, десь під час такого великого навантаження і будуть якісь трошечки незручності. Платні пасажири, вони будуть поповнювати свою карточку і відповідно через термінали, які будуть стояти щонайменше, напевно, 3-4 в тролейбусі чи в автобусі. Пільговики, вони будуть мати спеціальні карточки з фотографіями, де вони, провівши через термінал, в нього буде списувати одну поїздку. Електронні квитки, вони будуть запроваджуватись одночасно для всіх пасажирів чи спершу для пільговиків? Ну, найперше будуть для пасажирів пільгової категорії. Наразі знову ж компанію «Гірс» при завершенні програмного забезпечення вони планують наприкінці цього місяця вже приїхати до міста Хмельницького. Ми будемо проводити перемовини з управлінням праці соціального захисту. Ми будемо формувати єдиний квиток, ну, макет єдиного електронного квитка. І в першу чергу безпосередньо ми ставимо перед собою задачу, це пасажири пільгової категорії, для того, щоб уникнути соціальної напруги. Про які терміни йдеться? Коли таке запровадиться вже квиток? Ну, протягом 2019 року ми плануємо запровадити проїзд в електротранспорті. Протягом цього року. А стосовно положення, воно має затверджуватися ще на виконкомі? На так, воно... Це на найближчих? Чи це найближчий виконком, воно планується винести положення про перевезення пасажирів в автотранспорті і в електротранспорті. Скажіть, а в яку суму обійдеться бюджету міста перехід на електронні квитки? Бюджет міста в даному випадку не витрачає, тому що в минулому році нами був підготовлений і проведений конкурс.
в якому передбачалися інвестиційні пропозиції. Тобто компанія «Герц», яка входить з міста Хмельницький і буде встановити в нас систему обліку і оплати проїзду, вона за рахунок інвестицій і місто не втрачає коштів на даному випадку. Тому що реально, коли ми вивчали саму систему, коли ми вивчали вартість обладнання, вартість валідаторів, вартість програмного забезпечення, доволі суттєві кошти. Тобто усе це і встановлення валідаторів, і виготовлення, власне, оцих от квитків електронних, так. Усе, на все це не витрачаються не кошти державного кошти. Бюджету. А на підрахунок пільгових категорій населення, от те, що здійснилося впродовж тижня, це витрачалися кошти з міського також бюджету? Кошти не витрачалися в даному випадку. Підрахунок здійснюється, я повторюся, підрахунок здійснюється працівниками Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» і працівниками міської ради. Угу. Обстеження проводилося, ну, як робочою групою. І як і коли от приватні перевізники мають інтегруватися у цей процес запровадження електронних квитків? Ну, після завершення електротранспорту ми безпосередньо будемо переходити і на приватного перевізника, на автотранспорт. Тобто це про це рік ще не йдеться? Це після того? Ну, ми подивимося, як у нас буде йти робота по електротранспорту. Наразі ми також запропонували ще і по великих автобусах компанії. Будемо намагатися також великі автобуси, які курсують на центральних маршрутах міста. Також ми плануємо, ну, як першочерговим етапом йти по даному транспорту. В подальшому безпосередньо кінцева мета наша – це весь громадський транспорт. І на завершення. От ми говорили про те, чи збираєтесь, які способи є приваблення все ж таки платних пасажирів в комунальний транспорт, на що ви відповіли, що про електронні квитки. А чи будете звертати увагу на якість комунального автотранспорту? Ну, на якість без обов'язково. Якість в даному випадку, знову ж то, про що я говорю, якість в нас яким чином? Це вчасно поданий транспорт по графіку. Наразі, да, є суттєва проблема з графікованістю, і вона ж також пов'язана знову з збільшенням кількості громадського транспорту, тому що приватного транспорту. Ми всі чудово спостерігаємо ту картину, коли в години пік ми добираємося або на роботу, або з роботи, яке навантаження на наші дороги дає приватний транспорт. Його в тисячі разів збільшилося, і відповідна пропускна спроможність наших доріг, вона не має можливості просто-напросто пропустити ту кількість, яка в години пік. Знову ж, коригування графіків. Ну, коригуванням графіків ми займаємось постійно, тому що дійсно є нюанси, коли потрібно завчасно виїхати на ту ж кінцеву озеро, на ту ж кінцеву іншого мікрорайону, для того, щоб саме з мікрорайону забрати і по графіку вивезти пасажирів. Ну, в даному напрямку робота йде постійно. Робота в даному напрямку йде постійно, коригування графіки, знову ж, ми реагуємо на звернення мешканців, які надходять, як до управління транспорту, так і до міської ради. Про оновлення складу комунального транспорту йде? Також, також робота йде. Наразі в грудні місяці ми прийняли рішення сесії, на якому надано дозвіл Хмельницькому комунальному підприємству на закупівлю електротранспорту, 5 одиниць з автономним ходом і 5 звичайних тролейбусів, і також 10 автобусів. Наразі документи вже підготовлені і знаходяться на погодженні в антимонопольному комітеті. Час нашого ефіру добігає кінця. Я дякую вам, пане Сергію, що завітали. Дякую за роз'яснення. Всім, шановні, дякую за увагу. Одразу після завершення теми дня «Зворотний відлік» на Суспільному дискутуватимуть три кандидати у президенти – Геннадій Балашов, Валентин Наливайченко і Роман Безсмертний. Не перемикайтесь, нехай щастить.